Шановна громада, товариство Петро Іванівський крейдовий кар'єр, який відкрився. А як не відкриває? Це юридично, вони тільки ТОВ відкрили. Вони не відкривали кар'єр. Це друге питання. Можна не перебувати, коли він завершить? Ні, давай послухаємо. Буде балаган. Сидіть, будь ласка, шановна громада. Домовилися. Є порядок. Постанова Кабінету міністрів 989. В цьому порядку розписано порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. От з першого пункту починається, бачите, як порядок затверджений, журнали, все. От перше, що починається, уповноважений представник центральний орган або уповноважений територіальний орган забезпечує проведення громадських слухань. Ось людина, яка забезпечує проведення громадських слухань. Далі йде порядок, і потім скажуть, коли ми приступаємо до обговорення і запитань. Ми не розійдемося тут, якщо будемо перебувати кожен. Давайте поважати друг друга. Домовилися? Всі, які питання є, записуйте, якщо у вас є, виникає питання. А потім після доповідаючого доповіді. Руку піднімаємо. Руку піднімаємо, записуємося в журнал, який там є. А де ваш секретар, щоб записано, хто що буде казати? Та вже записали. Записано в журналі. Хто виступає, записує в журналі. Ведеться відеозапис. У цьому порядку передбачено ведення аудіо-відеозапису. Ведеться відеозапис. Домовилися? Слухаємо. Спочатку слухаємо, а потім даємо запитання. Ми приїхали сюди, щоб вислухати вас всі. І тут присутні і геолог, і еколог, і також директор по виробництву. Всі питання від кожного ми вислухаємо до останнього. Це все буде фіксуватися і на камері, і записується протокол. І сьогодні ніяких рішень прийматися не буде. Ще буде проходити цілий місяць до прийняття якогось рішення. Тільки обговорення, а ще рішення ж. Товариство Петро Іванівський крейдовий кар'єр планує тільки здійснювати видобування крейди на цій дільниці, що розташовано у Дворчанському районі Харківської області, в одному кілометрі від села Петро Іванівка. Але та Іванівка. На якій було проведено за власний кошт геологоекономічна оцінка ділянки для подальшої роботи та затвердження запасів. Площа ліцензійної ділянки складає 21 гектар. Корисна копалина, крейда місцевого значення. Ділянка надр знаходиться в межах Петроіванівської ОТГ, будучої ОТГ, як кажеться, сільської ради. Не знаходиться на межах природоохоронного призначення. Тобто до національного парку вона не відноситься. Цілове призначення земельної ділянки – це землі запаса, це землі промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого призначення. Наше товариство планує здійснювати промислову розробку родовищ крейди відкритим способом, без всяких взривних робіт, щоб ви розуміли. За основу ведення гірничих робіт на підприємстві приймається схема, яка використовується на подібних родовищах і передбачає проведення розкривних робіт бульдозером, розкушення ескаватором, перевезення машиною. По закінченню видобування крейди передбачається рекультивація земель, тобто ця земля, яка зніметься зверху, буде на стороні лежати. Після того буде рекультивація і завезена ця земля на місце. Тому планова діяльність не матиме негативного впливу на ландшафт, оскільки родовище знаходиться на землях малопридатних для сільського господарства. Проте буде створений позитивний вплив планової діяльності на соціальні умови життєдіяльності населення. Створення додаткових робочих місць, забезпечення держави будівельними матеріалами власного видобутку та поповнення бюджету за рахунок сплати податків. Тобто перші робочі місця будуть вам предложені. А що у нас пенсіонери? Я закінчу свій виступ. Зараз еколог вам розкаже. Після того, як всі виступимо, будуть питання. Задавайте питання любі, ми будемо відповідати. Є процедура, головуючий скаже тоді, яка процедура. Скажіть, будь ласка. Записуються на виступи ті, хто хоче. Я еколог Петро Іванівського
Товариство Петроіванський крейдовий кар'єр планує здійснювати промислову розробку родовища крейди відкритим способом для виготовлення кальцевого вапна. Згідно державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, затверджених наказом МОЗ України від 19.06.96 року номер 173, зареєстрованих в Міністерстві юстиції України 24.07.96 року, та доповнене та змінами, внесеними наказом Міністерства охорони здоров'я України від 02.07.2007 року номер 36, промислові, сільськогосподарські та інші об'єкти, що є державними джерелами забруднення навколишньоприродного середовища, хімічними, фізичними та біологічними факторами, повинні відокремлюватися від житлової забудови санітарно-захисними зонами. Згідно цього документу, ділянка планових робіт кар'єру відповідає до другого класу виробництва будівничої промисловості. Розмір нормативно-санітарної зони витриманий відповідно до існуючих житлових забудов. При здійсненні промислової розробки родовища крейди джерелами можливого впливу на довкілля може бути технологічне обладнання виробничого процесу кар'єра та автотранспорт. Тому вплив на повітряне середовище, незначна кількість викидів в атмосферу забруднюючих речовин відбуватиметься при роботі двигунів кар'єрного автотранспорту, а також кар'єрних механізмів під час проведення гірничних робіт, розкривних та навантажувальних. Були проведені розрахунки. Розрахунковим розсіюванням доведено, що приземні концентрації всіх розглянутих забруднюючих речовин знаходяться в межах санітарних норм. Отже, при експлуатації об'єкта планової діяльності обсяги викидів забруднюючих речовин не завдадуть негативного впливу на повітряне середовище та не порушить санітарних вимог стану атмосферного повітря та здоров'я населення. Негативний вплив очікується в межах затверджених нормативів. Вплив на водне середовище, скид стічних вод у поверхневі водні об'єкти та підземні водоносні горизонти відсутні. Враховуючи гідрологічні умови родовищ, які характеризуються наявністю водоносного горизонту, слід зазначити, що планова діяльність не вплине на гідрологічний режим прилеглих територій. Шумове навантаження в кар'єрі класифікується як широкополісне, непостійне, яке коливатиметься у часі та залежатиме безпосередньо від роботи у кар'єрі механізмів та техніки. За результатами проведення розрахунків встановлено, що акустичне навантаження на найближчу житлову забудову під час експлуатації технічного обладнання буде знаходитись в межах норми та відповідатиме санітарним вимогам. А норма яка? Даже аура появилась, так читайте. Рай, рай. Все тут сад хорошо слухаю. Негативний вплив не очікується, оскільки передаватимуться на утилізацію спеціалізованим ліцензованим підприємствам, заздалегідь підписавши угоду про надання відповідної послуги. Відповідно до чинного законодавства України відбуватиметься раціональне розміщення розкривних порід на місцевості. Після відпрацювання родовищ передбачається гігієнічна та технічна рекультивація порушених земель. Тому при плановій роботі інженерно-технічні рішення в періоді розробки та експлуатації родовища забезпечать раціональне використання надр, будуть передбачені охоронні, відповідні відновлювані захисні та компенсійні заходи, проведення контрольно-аналітичних досліджень стану атмосферного повітря, стану поверхневих, ґрунтових вод, ґрунту, ландшафту на території, що буде перебувати під експлуатацію родовища. Варто зазначити, що топографа і геодезичні макшейдерські, інженерно-геологічні, гідрогеологічні, екологічні та інші вишукування виконувати у повному об'ємі, згідно закону України. Серйозно?
Слухайте другого Янгола. Я не Янгол. І ландшафт дійсно буде порушений в результаті кар'єру. Це чесно. Що буде, що відбудеться в процесі? Ось такий у вас є пупит, так? Ось буде отак зглажена, буде схил, а ніякої ями 65 метрів з водою, вона буде суха. Ось тут буде зрізано ось цей схил. А посадка сюди посунеться, вона якраз і грею, будуть заношені. При дотриманні правильних кутів. А хто його буде триматися? Ми будемо триматися. Ми не будемо давай. Ще я хочу показати. Ось розташована наша ділянка. Не наша ділянка, яку ми хотіли би взяти під виробництво. Ось вона розміром 21 га. Ось тут розташований завододілом в 5 кілометрах на іншому, на річці Оскіл. Це інша екосистема, розташований Дворічанський національний парк. І перше, що ми зробили, коли ми планували ці роботи, ми винесли цей національний парк, його сучасні контури на цю площу. Ми не розглядали площі в межах національного парку. Площа національного парку 3131 гектар на даний момент. Так? Ні? Так. А ми, тобто подивіться, яка площа є у національного парку. Ось шматок, який... Національний парк, ми за гори. Президентом розширення на ту територію, де ви приймаєте рішення добувати, там розширення. А це указ президента. Є правоостановчі документи. Ні, давайте не тільки земельний кодекс. Давайте закон про ПЗ. Земля вільна, вона не є територією. На неї накладено обмеження. І ви уважно читаєте. Я вам скажу на реальних примерах, на реальних. Я замдиректора по производству компании «Укрспецизвест». Я 10 лет занимаюсь, сидел на своих печках, на своих заводе, выглядал гроши, кто дать. Ну, была у меня возможность не дать металлистам вырезать. Не скриваю, була возможность. І не дав я вирізати печки, щоб разово обогатитися, скажімо так. Хлопці знайшли, здали грошей, організували производство на сахарному заводі. Зараз благополучно працюємо з металургами. От в цьому, в прошлому році, 29 октября, відмітили 10 років нашої компанії. Так слухайте! Так подожди! Ви просили, я вам розказую. Тепер дивіться, реальний примір. Такий же, опять по Купянску. Силикатний завод став 2 роки, даже 3 роки назад. А чого став? Тому що так озімнювалися до ручки. Під себе... Під себе грибли хазяєва і все. Нічого не вплачує. Ми ж домовлялися. Слухай, не вовремя стігнули. Кому? Ну що ви таке розказуєте? Тому я к чому говорив? Я, скажімо, не депутат, тому що, хоча й приглашення були, і я привик своє слово держати. Якщо я тут вам кажу, що тут потребується 4, як мінімум, водителя, а то й 8 з часом. Ну, конечно, со временем мы начать-то надо, вы же понимаете, что... Конечно, трактористы нужны будут, будем набирать, операторы, экскаваторы.
ящики нужні будуть. В першу чергу, понятно, економічно ж вигідні любому набрати з місцевих населення, щоб вони ось через річку прийшли і тут робота була. А вони будуть на купець по краю села. А ви знаєте, по краю села я шукаю. А ви знаєте, що вас шлюди отримають? А отримають шлюди, отримають. Якщо це все свершиться, звісно, дорогу зробимо і шлюди отремонтуємо. Я освещение дробим. А что прибри? Два завода, три завода брошенные гробы. Что прибри? Три завода брошенные гробы. Кладают гроши, а не в яхты. И не за границу, в Швейцарию, чи в Альпы. А кладают в Украину гроши. В Закарпатті, в Пуському районі, є Теолі, селіце Корвіця. І ще почали його розрубати в 85-му. Дай Бог прийме до сих пор ні фонарів, ні дорог, ніякого ту. А ви ту ангели стоїте і люди. А які ангели, які ангели? Ви спросіть у школі Чак Заводський, спросіть, хто вікна вставляв пластикові. Нас тут інтересує. Та тут же саме, те саме буде. Не дожди, ви спросіть людей, які тут жили. Люди, люди. Мільйонатори вже були, тепер ви. Так а свинарник тоже? Мільйонатори в советское время были. Убили тут на Ухнар все. Все убили. И ты Я був бригадиром. За що ви його купили? Та він не купив. Я не купив. Я просто роблю. Я гню борщ, кирпичі ложу. А нам розказують директор. А вже бригадир. Я хочу.